у справі за номером 904/10/2016 оголошується відкритим. Верховний суд в складі колегії суддів касаційного господарського суду Баранець Головуючий, суддів Ткач Святлієнко, за участю секретаря судового засідання Назенко, розглядає в відкритому судовому засіданні матеріали касаційної скарги Макарова Костянтина Григоровича на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 6 лютого 2017 року та на постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 10.10.2017 року за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет», товариства з обмеженою відповідальністю «НМВ Дніпропроект», приватного нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Рукавіцина, виконавчого комітету Криворізької міської ради, публічного акціонерного товариства АСО «Ніто Кривий Ріг». Предмет спору – визнання рішення загального збору учасників товариства та правочин недійсними. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання. Всі сторони були вчасно та належним чином повідомлені. В судове засідання з'явився позивач. Представники відповідачів не з'явилися. Дякую. Ставиться на обговорення питання щодо можливості розпочати розгляд справи за відсутності відповідачів. Питання до позивача. Чи можна розпочати розгляд справи? Можна. Дякую. Колеги судді поради чесні місці і здійснює розгляд справи по суті. Ставимо довіру учасника процесу, що частково змінено склад колегії судді в зв'язку з відпусткою судді студенця. Тобто склад колегії судді Баранець Ткач Тратнієнко. А також ставимо довідомо, що ухвалою від 16 квітня 2018 року Верховний суд в складі судді касаційного господарського суду Мамалуй, розглянувши заяву Макарова Костянтина Григоровича про від'їзд суду Верховного суду Баранця студенця, в задоволенні заяви відмовив. Крім того, колегія студів ставить на обговорення питання щодо можливості передачі справи на розгляд Великої Палати Верховного суду з підстав, зазначених в частині 6 статті 302 Господарського процесуального кодексу України. Підстава порушення права предметної та суб'єктної юрисдикції. Ваш точку зору. Я підтримую. Дякую. Запитання. Для розгляду вказаного питання щодо можливості передачі справи на розгляд Великої Палати суд виходить до нарадчої кімнати. Что-то там, что-то не тушенка, там, что-то. Вот я не пускаю.
Присядьте, будь ласка. Верховний суд, ухвала, вступна та резолютивна частина від 22 травня 2018 року, міста Київ, справа за номером 904/10/936/16. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційно-господарського суду Баранець К. Четвертієнко за участю секретаря суду Василя Назенко, розглянувши відкритим судовим засіданням матеріали касаційної скарги Макарова Костянтина Григоровича на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 6 лютого 2017 року та на постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 10 жовтня 2017 року за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет», товариства з обмеженою відповідальністю «НРФ Дніпропроект», приватного нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Ковіцина, виконавчого комітету Криворізької міської ради, публічне акціонерне товариство «Арселор Дніпро Кривий Ріг», про визнання рішення загального збору учасників товариств, членів дійсними та правочинних, керуючись статтями 234, 235, 302, 303 Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив передати справу за номером 904/10/956/16 за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет», товариства з обмеженою відповідальністю «НРФ Дніпропроект», приватного нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Ковіцина, виконавчого комітету Криворізької міської ради та публічного акціонерного товариства «Арселор Дніпро Кривий Ріг» про визнання рішення загальних зборів учасників товариства та правочинів недійсними на розгляд Великої палати Верховного суду. Надіслати копію ухвали особи, які беруть участь в справі. Ухвала набирає законну силу з моменту її підписання та не підлягає скарженню. Головуючий, судді, підпис. Повний текст ухвали буде направлено сторонам в межах строку, визначеного процесуальним законодавством. Судосину вже закритим до